Наталія Половинка, актриса, співачка, художній керівник театрального центру «Слово і голос». Ігор Шпильовий, актор, і Марія Кміть, акторка. Доброго ранку вам. Доброго ранку, дякуємо. Сьогодні розпочинається фестиваль. Вчора була увертюра, власне. Так. Уявляєте собі, ми серед ночі дограли увертюру і раненько вже прилетіли до вас. Ми дуже вам дякуємо, тому що насправді хочемо, щоб всі дізналися. А сьогодні початок, сьогодні відкриваємося. В парк Артофрест буде наша вистава весілля. І потім фуршетик. Так? Фуршетик. Добігайте до нас. Чим буде відрізнятися цей фестиваль від попередніх? Так, він особливий. А ви були на попередніх? Ми багато не знали, ви знаєте. Перший був в опері, і він був збудований на традиційних виконавцях і молоді. Тобто оцю дистанцію ми показали, що вона насправді жива. Це не є розрив, це не є прірва, непрохідна прірва. Між молодим поколінням стояв цілий молодий лісок на сцені. І ми привезли наших вчителів, бабці з Крачківки, автентичний народний гурт «Древо». Це наші вчителі. Це вони, по суті, хранять найдавнішу традицію української пісні. І привезли до них з іншого боку стояли воїни, це співці духовного напіву ансамблю «Темпус Фугіс Корсики». Тобто він був більше такий присвячений пісні, хоча це вже було дійство. Дійство було з самого початку, що об'єднує всі фестивалі. Другий фестиваль – це дійство було в Митрополичих садах. Там вже було багато колективів, але це була, по суті, п'ятигодинна вистава, в якій брали участь. Так збудувалося, що брали участь і співак із Туреччини, він курд. Казо. І гуцульський ансамбль, який там ціла родина, від найстарших до найменшеньких, їх було 20 чоловік гуцулі, танцювали на сцені. І музиканти гуцульські, і був з нами хор Дударик, який співав наше бароко українське. І були молоді всі ці актори, які ще з першого фестивалю «Древо», які вже зробили, вони вже об'єднували все це. І було, разом з тим був український романс, і сольно я співала із камерним ансамблем Лілії Гратило. А цього року це заборожувати. Якось так все зібралося все-таки в традицію театру. Він з самого початку театральний, але тепер вже такий театр-театр. Тому що це дійсно гра. І ця гра, вона довкола от того живого вогнику, який є в кожній людині. Тобто людина жива, наш хештег, це не є тільки метафора. Ось, це буквально хештег. Так, це кредо цьогорічного фестивалю. Так, але це взагалі кредо слова і голосу. Тому що для нас, тому ми і притягуємо до себе таких людей, і їдуть до наші друзі на цей фестиваль, які, власне, відчищають оце джерельце, де людина жива, дихає, вірує, і стоїть на своїй землі, вірить те, що робить, і любить те, що робить. І робить те, що любить. Це так здається, я коли це говорю, здається, так, це насправді величезна рідкість. Тому що переважна людина в розриві сучасна, вона переважно любить одне, робить інше, заробляє гроші 50-тим і так далі. А ми от якось так, і люди такі в нас зібралися. Ігоре, і Марія, розкажіть, що для вас? Ви вперше чи ви постійні, так розумію, учасники фестивалю «Древо»? Ігор нас недавно. Я тут недавно, менше року. Поділіться своїм враженням. Вражень поки що немає, але і одна робота. Я про фестиваль, але я ще можу сказати, що це дійсно такий час, коли ось це слово традиція, і коли ми часто розуміємо, що це щось таке, шаровари, червоні чоботи. Коли воно є чимось іншим, і воно вже стає стильним, воно стає модним, і воно не є тим, що ми можемо розуміти так в штампах. І для мене це місце, це час, де збираються красиві люди насправді. Люди різні і люди такі цілісні. Марія, а ви скільки вже часу є? Я теж довго, всього лише рік взагалі в «Слово і голос», але вже фактично рік граю в виставі «Весілля». У нас якраз сьогодні буде відкриття цією виставою. От це дуже теж дорога для мене і рідна робота. І тепер в нас з'явилася нова робота, така ігрова вистава з Валерієм Більченком «Чекаючи на Годо». Власне, вчора в нас якраз була увертюра, ми вже грали цю виставу.
І для мене це все, це ніби різні речі, це співоча вистава, це ігровий театр, театр абсурду, але воно все якось, ну, сходиться в одне, тому що в основі є просто ти, який ти є, ну, є можливість в тебе бути собою, зустрітися з собою. І, ну, це насправді дуже такий дорогоцінний досвід для мене, бо я тільки зараз це все відкриваю завдяки вчителям моїм, пані Наталі, Валерію Більченко. Що глядач повинен почерпнути для себе після таких вистав? Що він повинен взяти? Ви знаєте, я ще скажу, можна про хто до нас приїздить, тому що це цим теж так дорогоцінний цей фестиваль, тому що вперше, по суті, повертаються в Україну українські режисери з світовим іменем. Валерій Більченко, він завоював всі можливі призи на Україні в 90-х. Це учень Буткевича і Васильєва з Гітіса. І він, це був такий театр, який, по суті, тягнув за собою всі театри в Україні в 90-х роках, тому що він задавав той такий найцікавіший досвід, який інші вже підхоплювали. Теж тоді Володя Кочинський і почав, і ага. Тоді ви знаєте, що театр Курбаса робив прекрасні свої вистави. Вони як перегукувалися. Той був в Києві, той Володя тут. Слава Богу, театр Курбаса є і досі, стараннями неймовірними Володимира Кочинського. А Валерій Більченка в 90-х тих тяжких театр розпався через всілякі фінансові проблеми. І він виїхав з родиною до Німеччини, і він 20 років в Німеччині. Оце зараз він вперше, по суті, робить в Україні роботу, і він хоче працювати тут. І я просто молю Бога і намагаюся цим фестивалем якось показати людям, який це діамант в української культури, скільки він може дати українському театрові. І я зараз думаю, що просто я буду старатися зі всіх сил розмовляти зі всіма і в Києві, і тут, для того, щоб він мав свій курс в Україні, тому що він може виховати цілий пласт акторів, тільки треба дати йому доступ, зв'язати його з цими акторами. Скільки в ньому любові, скільки в ньому терпіння і величезної школи, глибокої школи театральної. Угу. І от ця робота, яку вчора зіграли, яка є, тричі вона буде гратися, по суті, це імпровізація, вона буде тричі різна вистава на тексті Бекета. Крім того, приїздить мій давній друг Сергій Ковалевич, з яким ми робили тут в Україні майстерня пісні, була в нас така організація, хоча в Україні вона бувала мало, тому що ми не мали свого місця, і більшість своїх робіт ми робили і за кордоном, і возили по різних фестивалям за кордоном. Хоча тут ми теж грали, але ми буквально тут мали репетиції на кухні, ця майстерня пісня. А зараз він приїздить, це малюсінький наш театр «Слово і голос». Це є верхній кутик театру Лесі Українки. І от той верхній кутик займає театр «Слово і голос». Але він настільки живий, пульсуючий, що от до нього, до цього маленького місця зараз приїжджають такі великі режисери. А багато буде іноземців на фестивалі? Так от Валерій Більченко, українець з Берліна. Сергій Ковалевич, українець, але з ворожої нам Москви. То ще. Так, приїздить його актриса, яка буде грати моновиставу з Франції. Це міжнародна обсерваторія, яку очолює Сергій Ковалевич. Одна з акторок цієї обсерваторії – це є Вільда Філіп. Вона, це гаїтянка, яка живе в Парижі. Вона веде тренінг, тут майстер-клас, вірніше, веде разом з Сергієм Ковалевичем і теж буде представити свою моновиставу. Приїздить ще один мій великий друг – це Ярослав Фред, директор Міжнародного інституту Брутовського в Польщі. Він привозить театр «Зар». Театр «Зар» об'їздив цілий світ, володар багатьох премій